Вітаю всіх глядачів телеканалу РТБ. В ефірі програма «Діяльність депутатська». І сьогодні на студії народний депутат України, лідер Української Народної Партії Юрій Костенко. Доброго вечора. Доброго здоров'я. Юрій Іванович, ми всі пам'ятаємо події 9 травня у Львові, коли там розгорнулося протистояння стосовно червоного прапора, використання червоного прапора. Ви подали до Конституційного суду стосовно того, що цей закон є неконституційним, так? Ви так вірили, що наш найвищий суд відмінить цей закон в той момент, коли подавали? Боролися два почуття. Досвід підказував, що навряд чи Конституційний суд дасть позитивний відгук щодо цього звернення. Чому? Тому що Конституційний суд в Україні здебільшого виконує не чисто правові функції, а політико-правові. І зрозуміло, що якщо влада ухвалила це рішення, значить Конституційний суд навряд чи наважиться його відмінити. З іншого боку, наскільки ми були очевидні конституційні порушення, що юристу дуже важко знаходити аргумент, щоб їх не побачити. Тим більше юрист, який працює в Конституційному суді. Одна із базових норм, яка була порушена в Конституції, чітко записано. Все, що стосується державних символів, має ухвалюватися спеціальними законами, які ухвалюються рішенням двох третин народних депутатів. Як ви знаєте, закон про червоний прапор, проста більшість була. Я вже не кажу про інші порушення цілої низки статей, з чим я і звернувся до Конституційного суду. Я думаю, що все-таки тут спрацювало дві речі. Дійсно, всі визнали, що, в тому числі і депутати більшості, що закон не відповідає конституційним вимогам. Друге, події 9 травня підтвердили тільки ті сценарії, які в пресі писалися задовго до їх початку. Я пам'ятаю, що питання про червоний прапор почало обговорюватися в Верховній Раді десь півроку тому назад. І вже тоді говорили, що це тільки приведе до посилення протистояння в Україні, це приведе до посилення сепаратизму в Україні, тому що Західна Україна чудово і пам'ятає, що таке червоний прапор для мільйонів людей. І тому в цій ситуації роль цього закону це тільки дестабілізувати Україну і представляти її у негативному світлі у міжнародній спільноті. Що і було зроблено. Що і було зроблено. Чому, я думаю, що все-таки Конституційний суд розглянув це питання. На носі були події 22 червня. Мабуть, ще більшого масштабу, тому що збиралися вести комуністів вже з Росії. Тобто, а там, де російська КПРФ, партія Симоненко, філіал в Україні, я маю на увазі так званих українських комуністів, зрозуміло, що там могли бути набагато масштабніші провокації і події. І все це, без сумнів, було б представлено Європі. От дивіться на цю країну, от дивіться, як неофашизм в цій країні вибухнув, а ви хочете з нею вести діалог по зоні вільної торгівлі, ви хочете вести діалог з цією країною по асоційованому членству з Євросоюзом. Ось мета червоного прапора і закон, який був проголосований. А ніяким чином не мета вшанувати пам'ять, як там писали в преамбулах щодо цього закону і багато іншого. Знаєте, мій батько воїн радянської армії і дійшов до Берліна і отримав два поранення і отримав три нагороди, найвищі солдатські. Це кавалер трьох орденів слави, це найвища солдатська нагорода. Він ніколи не воював за червоний прапор. Він воював за свою землю, бо він українець, яку заграбастили і ніколи в його голові не було асоціації, що червоний прапор – це благо для українця, бо нищили під час голодоморів його родину. От тому-то червоний прапор – це так, це наша історія, чи частинка якась. Але ніхто не заважав 20 років його використовувати в цей день, 9 травня, і шанувати тих, хто під цим прапором воював. Ми бачимо, що 22 червня не відбулося жодних ексцесів, так? Як ви думаєте, так, після такого рішення Конституційного суду вже не буде жодних дискусій стосовно того, під якими прапорами нам ходити? Питання закрите остаточно, чи до нього ще, можливо, десь хтось захоче повернутися? Ну, комуністи вже оголосили, що їх
їх тепер стратегія буде зміна загалом державного прапора України. Тобто боротьба прапорами продовжується. І я хотів би, до речі, один ще штрих сказати до тих аспектів, які пов'язані з червоним прапором. Багато людей кажуть, ну що там, оце займається прапорами, мовами. Так, дійсно, відволікається увага у суспільстві від головних проблем. Чому Україна із такими величезними можливостями сьогодні плентається на останніх місцях по соціально-економічному розвитку, по доходам українських громадян, по статкам? Тобто ось в чому суть боротьби, яка ведеться проти України 20 років з допомогою комуністів, так званих українських комуністів, і з допомогою всіх тих, хто не сприймає українську незалежність, в тому числі і за кордоном. Тому то питання так званого червоного прапора – це не чисто там чи символіка, чи така собі річ, яка потрібна для вшанування пам'яті загиблих. Ні, це барикада чергова політична, якою хочуть роз'єднувати Україну і посилювати сепаратизм з тим, щоб в Україні не займалися, дійсно, не займалися питанням земельної реформи, не займалися питанням малого підприємництва, не займалися питанням, чому в українському бюджеті на 46 мільйонів громадян всього-навсього 37 мільярдів доларів, а в польському в 5 разів більше. Ось сьогодні починають говорити уже і не говорити, а усвідомлювати, що таке пенсійна реформа. От давайте перейдемо, власне, до головних проблем. Так, але ніхто не говорить, що ефективна пенсійна реформа у тих країнах, де вона відбулася, починалася на тлі економічного зростання. Причому темпи економічного зростання були рекордними в той час, коли проводилася пенсійна реформа. Тим не менше, парламентська більшість проголосувала за пенсійні зміни, так? Влада запевняє, що це переломний момент для України, для українського народу. Ви з цим погоджуєтесь? Ні. Чому? Тому що Українська Народна Партія вже на початках незалежності дуже системно опрацьовувала варіанти політики економічної, яка творить у державі середній клас з допомогою, в першу чергу, малого підприємництва. Тобто людина, яка сама собі творить робоче місце і не залежить від державного чиновника щодо заробітної плати, щодо статків своїх, все інше. Тільки своя праця. За рахунок малого підприємництва у європейських країнах формується до 80% робочих місць. Наприклад, в Італії більше 80% робочих місць – мале підприємництво. За рахунок малого підприємництва формуються доходи громадянина, формується його особистий пенсійний фонд, до речі. Формуються, врешті-решт, доходи держави, тому що малий підприємець робить відрахування до місцевого бюджету. Отже, ось що таке мале підприємництво. В Україні за всі роки незалежності ми не виходили за межі від 5 до 10%. Це те, що говорить Держстат, що дає в Україні мале підприємництво. Отже, вивчивши досвід розвинутих країн щодо малого підприємництва, ми точно так же вивчали досвід, а як забезпечити іншу систему пенсійного накопичення, яка б дала набагато вищу якість життя пенсіонерові. І ми вивчили, в першу чергу, досвід тих країн, які зробили найбільш успішні реформи. Зокрема, Чилі. Чилі проводило в 70-х роках, 75-78 рік, пенсійну реформу. Так, там був диктаторський режим, політичний Піночет, але з точки економічних свобод, економічної політики і економічного зростання, в той час це були найкращі показники в Латинській Америці. Тобто, чилійська програма пенсійної реформи не била по кишені пенсіонера. Вона давала йому можливість робочого місця, тому що економіка розвивалася, і коли продовжували пенсійний вік, робочі місця були, на відміну від України. Вона давала йому можливість самому почати накопичення, це стосувалося молодих людей, і була введена система особистого накопичення, де ти зобов'язаний був, починаючи свою трудову діяльність, накопичувати на свій особистий рахунок. А держава гарантувала, що ці кошти не з'їсть інфляція і не вкраде якийсь хитромудрий так званий банкір. І третій рівень пенсійного забезпечення – це твої особисті внески, які є твоїми, умовно кажучи, в банку, святая святих. Держава тільки гарантувала, що вони нікуди не зникнуть, а ти міг скільки хотів, скільки і відкладав. Добре, тобто… Тобто ми вивчили ці досвіди, і можна було б їх реалізувати за 20 років, бо Україна переживала і економічні піднесення. От тоді треба й було починати пенсійну реформу. Тепер щодо сьогоднішніх аспектів пенсійної реформи. Треба було чекати, доки не почнеться економічний підйом? Чи ні? Сьогодні треба було спочатку
перший крок пенсійної реформи – це добитися економічного зростання. Не те, що сьогодні пише Держстат, що у нас зростання, ВВП там і все інше. Але які галузі формують в Україні ВВП? Важкі галузі. А кому вони належать? Приватному капіталу. Тобто 70% доходів у бюджеті формує великий капітал. А великий капітал розвивається за своєю логікою. Він не потребує великої кількості робочих місць. 30% навіть у європейських країнах великий капітал лише створює робочих місць. І скількість приблизно доходів формує. А все решта – це мале і середнє підприємництво. Отже, орієнтація тільки на зростання ВВП за рахунок роботи великого капіталу чи важких галузей індустрії українських – це хибна стратегія. Треба відкривати шлюзи для малого підприємництва. От коли ці шлюзи будуть відкриті, коли будуть ліквідовані всі дозвільні системи, коли чиновник не буде стояти на перешкоді, починаючи від реєстрації, закінчуючи сплатою податку малим підприємцям, от тоді треба починати пенсійну реформу. Чому? Тому що от зараз людям збільшили пенсійний вік, особливо жінкам. Так? А де вона візьме робоче місце, коли економіка не потребує цього робочого місця? Коли навіть сьогодні при діючій системі людина у 55 років вже практично ніким не хоче використовуватися. Ні державним підприємством, ні приватним, тим більше, підприємством. Де набрати робочих місць людям, які вже передпенсійного віку? Тобто це перша хибна і причому дуже хибна стратегія нинішнього уряду, який запропонував пенсійну реформу, починати із збільшення робочого віку. І друга, зверніть увагу, накопичувальна система обіцяється урядом, що буде вводитися з 2013 року, цим законом передбачено. Але сьогодні, причому це обіцянка, що якщо буде збалансований пенсійний фонд, а якщо не буде збалансований, значить не буде введена. Але сьогодні ж, знову ж таки, мільйони починають свій трудовий шлях. І яка в них мотивація працювати ще до 13 чи 15 року у загальнопенсійний фонд, а потім починати собі накопичувати. Це несправедливо. Скажіть, будь ласка, тобто, я так розумію, що ви жодних позитивних моментів не бачите в цих пенсійних новаціях. Ну, от, скажімо, обмеження максимальних пенсій, рівня максимальних пенсій. Це, знаєте, людям так кажуть, що головна їхня проблема, низький рівень пенсійного забезпечення, що все з'їдають депутати і так звані високооплачувані держслужбовці. Я зробив певні підрахунки елементарні. Всіх такого роду пенсіонерів, якщо ми будемо 10 тисяч на країну мати, то це добре. А пенсію і її збільшення потребують 14 мільйонів наших співвітчизників. Того, що всього пенсіонерів в Україні 14,5 мільйонів. Тому це крихітка, навіть не крихітка, а краплиночка в океані проблем українського пенсіонера. І треба вирішувати ці проблеми в першу чергу із суттєвого збільшення доходів державного бюджету. Я знову буду повторювати цифри. Якщо державна економічна стратегія не буде додавати щороку до державного бюджету хоча б на 10-15% більше доходів, то ніякі обмеження пенсійного віку, чи збільшення пенсійного віку, і ніякі обмеження максимальних розмірів пенсійного забезпечення не вирішить цю проблему. Це, знаєте, для того, щоб відвернути увагу суспільства і сказати, бачите, ми ж обмежили. От бачите, як ми гарно працюємо. Але пенсіонер це обмеження не відчує в своїй кишені, тим більше на своєму столі. Тобто, зростання економіки понад усе. Тільки пенсійну реформу щойно Верховна Рада ухвалила, президент її ще й не підписав, тим не менше вже лунають голоси про те, що дії потрібно оскаржити. Ви бачите можливість це зробити чи ні? Там є реально конституційні порушення. Конституційний суд чітко встановив, що жоден закон не може зменшувати права людини, в тому числі і стосовно його матеріальних статків. А обмеження, яке введено зараз у цьому законі, обмежує статки громадян. Друга проблема – от нарахування пенсії. Хіба це проблема людей, які от мешкають у тому числі Рівненській області, які поїхали на заробітки, бо тут державна політика привела до суцільної руїни економічної, і людина просто-напросто могла вмерти з голоду, бо ніхто нею не опікувався. Отже, люди самі собі вирішували цю проблему. А тепер, коли вони по 15 років попрацювали за кордоном, вони повертаються
додому. Їм кажуть, а тепер ваша пенсія зовсім інша, бо треба вам трудового стажу додати. Отже, в таких випадках має бути перехідний період. І тільки тоді, коли спочатку держава створить чесні умови перед людиною, тільки тоді можна брати з людини, значить, чи можна примушувати людину, або не примушувати, а законом стимулювати, щоб вона мала більший трудовий стаж для того, щоб отримати там мінімальну пенсію. Тому що ціла категорія людей попаде загалом в безвихідь. Жодного пенсійного забезпечення вони не отримують. Скажіть, будь ласка, чи є ще можливість оці недоречності, про які ви говорите, якимось чином відкоригувати? Ну, як свідчила практика із податкового кодексу, що там президент втрутився і цілий розділ, який стосувався малого підприємництва, було винесено, і тільки вчора Верховна Рада прийняла цей закон. Таким чином може б тут і тут бути, що президент може втрутитися, але наскільки ми інформовані, все впирається у рішення Міжнародного валютного фонду. А його рішення дуже жорстке. Якщо до вересня місяця не буде закону про пенсійне забезпечення чи пенсійну реформу, значить чергового кредиту Україна не отримає. Окрім пенсійних змін, Верховна Рада ухвалила також закон про державний земельний кадастр. Власне, що ми отримали? Що це за закон? Хто від нього виграє, хто програє? Ну, це предтеча закону про ринок землі. Як ви знаєте, президент сказав, що з наступного року в Україні має працювати ринок землі. І тому, для того, щоб він почав працювати, треба вести облік землі. Отже, необхідно ухвалити закон про кадастр. Але хочу нагадати, що окрім цього закону, ще треба приймати низку законів, які стосуються земельного банку, охорони земель, які стосуються тих товариств, які будуть контролювати, кому можна продавати, кому не можна контролювати землю. Все це має бути ухвалено Верховною Радою України. Тепер все-таки я хотів би повернутися до ключової тези. Сам кадастр – це тільки предтеча ринку землі. Давайте повернемося до дискусії щодо ринку землі. Продавати чи не продавати? Продавати чи не продавати і скільки продавати? Знову ж таки, ми детально вивчали практику багатьох країн, європейських, Сполучені Штати Америки, Латинська Америка, і земельні реформи дають зовсім інший результат. Зокрема, в Латинській Америці дві сусідні країни з величезними земельними ресурсами, ну, приблизно як Україна, тільки там не чорноземи, а красноземи, пішли зовсім різними шляхами і з різними наслідками щодо земельної реформи. Бразилія, Аргентина починали однаково на початку 90-х років. Сьогодні загалом продуктивність праці в сільському господарстві приблизно виросла однаково, в 5 разів збільшилася продуктивність праці, але наслідки для держави і для людей зовсім різні. У Бразилії обмежили кількість продажу землі в одні руки і розвивали фермерство. І на сьогоднішній день Бразилія вирішила для себе проблему на насичення внутрішнього ринку національною продукцією. 95% сільгосппродукції, яка споживається в Бразилії, це національна продукція. Бразилія вирішила проблему робочого місця на селі, доходів на селі, тому що фермер, який працює, він платить податки у сільський бюджет. А відтак село не гине, а розвивається. І багато це інших. Шлях України, ви вважаєте? Багато інших. А тепер Аргентина. Аргентина змушена була в силу величезних боргових зобов'язань перед Міжнародним валютним фондом не просто продавати великі наділи землі в одні руки, а ще і іноземний капітал був запущений на ринок землі. На сьогоднішній день 80% земельних ресурсів в Аргентині належить великому іноземному капіталу. Він використовує землю, гарно її обробляє, сучасна техніка, але така система обробітку не потребує робочих рук. Тому в Аргентині немає такого ефекту з робочими місцями на селі, як в Бразилії. Я одну секунду. В Аргентині все, що вирощується, здебільшого йде на світові продовольчі ринки, а прибуток осідає у власника земельного наділу. Держава практично від цього зиску великого не має. От вам абсолютно два різних підходи. Якщо Україна піде латиноамериканським аргентинським шляхом, і ми не будемо обмежувати кількість земель, як кажуть, що там тисячу, півтори, дві тисячі там і так далі, це латиноамериканський шлях, це насичення світових ринків українською продукцією, а в Україні не буде ні свого гречки, цукру,
а потім і сало зникне, ні робочого місця, ні статків на селі, і село буде вимирати. Ну що ж, будемо все-таки сподіватися, що події будуть розвиватися за більш оптимістичним бразильським сценарієм. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії був Юрій Костенко, народний депутат України, лідер Української народної партії. До побачення. Щастиво. Хай щастить.